Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про загальноєвропейську акцію «Ніч музеїв». З нами заступниця директора Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко. Валерія Лавренко – заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького з наукової роботи, кандидат історичних наук. Має дві вищі освіти за спеціальністю історія та маркетинг. Одружена, улюблена страва – борщ. Хобі – стрільба з лука. Валерія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, я пропоную почати з такого загального питання. Чим, власне, зараз, сьогодні живе музей? Чи діють карантинні обмеження? Що відбувається взагалі в стінах музею? Музей живе, хоч і в умовах карантинних обмежень. Якби їх не було, жив би, напевно, набагато більш насиченим життям, але, тим не менш, безпека на першому місці для нас, наших відвідувачів. З того, що зараз відбувається в музеї із дотриманням карантинних норм, то в нас нещодавно проходила така масштабна акція, називалась «Ніч Гаррі Поттера в музеї». Тобто це така театралізована екскурсія для переважно дітей там, середнього та старшого шкільного віку, яка занурює їх у світ оповіді Джоан Роулінг мовою експонатів. В нас проходила така масштабна акція з нагоди Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, де нашу традиційну екскурсію діорамою ми доповнили показом спогадів ветеранів у форматі там 360 градусів, декількома майстер-класами з історії озброєння та побуту солдатів та виготовлення маків пам'яті. Тобто музей живе насиченим життям, хоча усіх на вході ми перевіряємо методом температурного скринінгу на наявність маски. Якщо маски нема, то ми видаємо її. Якось так. Добре, що ми повертаємось, в принципі, до звичного формату життя. І перейдемо безпосередньо до тієї акції, яка от пройде вже найближчими днями. Це «Ніч музеїв», як ми сказали, це загальноєвропейська акція. Яка взагалі її історія, коли це виникло все, в чому суть? Виникло це все в Берліні в 1997 році. Виникло як така низова ініціатива музейників і потім було підхоплено Міжнародною асоціацією музеїв, яка називається ICOM скорочена. Тобто ICOM вивів ось цю стартову низову ініціативу берлінців. І Берлін можна на сьогодні вважати європейською столицею музеїв на такий загальноєвропейський рівень. Тобто на сьогодні існує правило, що існує тема «Ночі музеїв». Вона звучить в 2021 році як переосмислення музейного досвіду. Мабуть, це також у тому числі пов'язано з тими обмеженнями, які були. Да? Тобто переосмислення мається на увазі в якому плані? Суто в історичному чи в контексті того, що відбулося взагалі у світі останні роки? Ковід привніс в музейне життя багато нових форматів, багато форматів онлайн, багато інтерактивних форматів. І у зв'язку з тим, що музеї там в 2020 році перейшли в режим онлайн, виникає питання, а чи потрібен ось цей стаціонарний музей, в якому є великі двері, які можна відчинити, зали з великою кількістю артефактів, до яких потрібно наблизитися, щоб їх розглянути. Тобто в умовах діджиталізації,
тотальної діджиталізації, чи потрібен ось цей старий, добрий музей, да, створений в модерну епоху. Да, от, і це дуже глибоке питання. Відповіді поки що немає? Вона не така однозначна. От, вона не така однозначна, щоб її можна було от прямо, знаєте, як озвучити там методом за хвилину, як ну, правило. Да, як в тому анекдоту про блондинку, да, яка 50 на 50 побачить сьогодні динозавра чи ні, да, в такому контексті. Да, тобто ще вирішуєте поки що? Ну, звичайно. І це дискусійне питання, яке ми нагально ставимо власне, на акції, яка відбудеться в нас 22-го. Травня цього року. Що стосується історії ночі музеїв там в Дніпрі, то відносно там повторюваною вона стала з 2013 року. І от починаючи з 2013 року, наш музей не пририває традицію ночі музеїв. Тобто минулого року Дніпро був єдиним містом України, яке було позначено на мапі ICOM як місто, яке проводить онлайн захід ніч музеїв. Хоча ночі музеїв були і в Одесі, і в Києві, однак відмітилися на айкомівській мапі лише ми. Тобто в нас безперервна традиція з 2013 року. Від самого початку ніч музеїв стартувала як така монотематична вечірня екскурсія, тобто відвідувачів занурювали там в Половецький світ, от, наприклад. Однак згодом вона перетворилася на більш таке масштабне театралізоване дійство, в якому є багато сюжетів, в якому є якась ключова ідея, яка веде відвідувачів крізь віки, от, в якому є можливість там долучитися до якихось інтерактивів. Тобто формат поступово еволюціонував і ну, от, зараз це дійсно масштабне таке дійство з багатьма сюжетними лініями, з багатьма активностями, ну, з такою цілою, окремою, насиченою програмою. Так, Валерія, от ви згадали, що в минулому році це був перший такий жорсткий локдаун. Правда, він закінчувався вже в травні місяці, саме жорсткий, але тим не менше. Ви згадали, що відбувалися заходи саме в такому форматі, тобто це через Facebook, через, там, можливо, Skype, Zoom і таке інше, конференції між науковцями. Чи вірно я розумію, от, що у цьому році все буде виключно офлайн? Або також будете долучати минулорічний досвід до того, що буде відбуватися от, вже за кілька днів? Ну, знаєте, люди скучили за спілкуванням вживу. Ну, це те, що ми спостерігаємо, там, що в людей є втома від онлайну, тому ну, саме на ніч музеїв ми від онлайн-формату відмовилися, хоча, ну, можливо, ми будемо робити якісь стріми, я над цим ще замислююся. Тобто все буде вживу, і це зумовлюється там, соціальним запитом, бо у людей дійсно спостерігається там, втома від тотального сидіння біля свого монітора. Так, ну, у всіх таке є. Валерія, от я хотів ще таке питання задати, перед тим, як перейти вже безпосередньо до того, що буде відбуватися в цей день, в цю ніч. Скільки загалом людей, який порядок людей залучений? Чи виключно це співробітники музею, і чи всі з задоволенням приймають участь у подібних акціях? Тому що, ну, зрозуміло, що багато хто з тих, хто працює в музеї, є науковцями, там, звикли сидіти у своїх кабінетах, таке інше. Музейники люблять ніч музеїв, музейники люблять цю акцію, і ну, вона там існує в значній мірі на ентузіазмі музейників. Так? Тобто вона не передбачає великих заохочень музейників, вона ну, не передбачає там, великого прибутку насправді для музею, як це ну, не здається на перший погляд, що це дуже прибуткова акція, насправді витрати на неї ну, вони є значними, і от прибуток з ночі музеїв там, ну, він реально невеликий, якщо він і є. От. Однак,
ну, ніч музеїв люблять. Люблять за те, що це наше обличчя, це наша можливість донести відвідувачу в такій науково-популярній формі результати наших досліджень. Тобто музейники дійсно з ентузіазмом долучаються до цієї акції. Що стосується, чи лише музейники? Ні, не лише музейники. Ми цього року запрошували волонтерів у якості персонажів долучитися до «Ночі музеїв». Багато хто відгукнувся, і наразі тривають репетиції для наших волонтерів. І будуть ще деякий час тривати. Тобто є просто люди, які просто виявили бажання в соціальних мережах, і от вони будуть занурюватися у ті історії, які будуть представлені на «Ночі музеїв». Так, і Валерія, я пропоную все-таки от чітко проговорити, коли саме відбудеться подія, скільки вона буде тривати за часом для тих, хто захоче прийти? Подія буде 22 травня. В нас о 14:00 стартує робота вуличного майданчику. Тут будуть представлені музейні майстер-класи. Так, Валерія, ми про це ще поговоримо, про окремі локації. Так, стартує, тобто, о 14-й стартує годині? Стартує о 14-й, і з 14-ї до 17-ї працює лише вулична локація. Угу. Вона безкоштовна для відвідування, тобто, велкам усі, хто забажає. О 17:00 в нас стартує перша група. І далі 17:30, 18:00, 18:30 і так до 21:30. Угу. Тобто о 21:30 ми запускаємо останню групу, яка завершить свою екскурсію десь о 23-й, да, тобто, угу. А то й 23:30. Тобто ми запускаємо групи… Так вечір музеї виходить, да? Ну, зрозуміло, що мало хто, напевно, захоче о 4-й ранку прийти до музею. Прийти, да? До музею, угу. Так. Тобто це раз на півгодини група по 20 осіб. Тобто карантинні обмеження нам дозволяють продавати лише 20 білетів. Угу. Так що кількість білетів обмежена, є лише 160 квитків, їх можна придбати там, ну, хто раніше, той встиг на ніч, да, музеїв. Хто раніше встав, того і тапка, як то кажуть. Да? Валерія, до конкретних локацій, до конкретного, що буде відбуватись. Ви сказали, що в принципі ніч музеїв у Дніпрі має не настільки давню традицію, як це у Європі, хоча в Європі також близько 25 років це все відбувається. Спочатку це було тематичне, зараз є окремі локації, окремі майданчики. От я хотів би почати, власне, з першої зали. Зала, що присвячена давній історії, тобто від зародження людства до середньовіччя. Що буде там? Ви дарма хочете почати з першої зали, бо в цей раз, у зв'язку з тим, що в нас переосмислення музейного досвіду, в нас буде машина часу на виворіт. Тобто наші люди заходять у так звану білу залу, це зала номер 10 в музеї, да? Вони потрапляють там в сучасний Дніпро. У сучасному Дніпрі відбувається там акумуляція групи, до них виходить їх гід, який є провідником через часові простори цієї групи. Він їх заводить у залу, яку ми умовно називаємо там внутрішній дворик. Для немузейників це не зовсім зрозумілий термін, це реально не дворик, це реально от зала, да, яка стоїть на стику старої та нової будівлі музею. Тут можна буде побувати у квартирі дисидентів у внутрішньому дворику та побувати на базарі 1921 року, де на цьому базарі буде розігруватись така сцена, що будуть ловити людину, яка пов'язана з українським підпіллям. Після того, як її зловлять чи не зловлять, сподіваюся, що не зловлять, бо це я, ми потрапляємо в залу номер 4. В залі номер 4 можна буде зануритися в майстерню, в творчу майстерню Іллі Рєпіна, який працює над
картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану», яка була в значній мірі змальована з багатьох катеринославців. Тобто... Ну, зокрема, там є історія, що на ній присутній Дмитро Яворницький, засновник музею. Угу. Так, він там полковим писарем є. Угу. От, третя зала в нас. Тобто я зрозумів вірно, що от ви повністю згруйнували власне той сценарій, який я собі прописав, да? Що все йде від зворотнього. Від зворотнього. Угу. Третя зала нас занурює у протистояння там дворянської культури і культури народної. От, друга зала. А щодо протистояння, що там буде, от як відбуватись, як це інтерактивно якось буде? В принципі, наскільки я пам'ятаю третю залу, да, там особливо так не розгорнешся. Ну, я буквально там спойлер закину, да, що наша етнографиня Майя Ернст у такому народному одязі буде протистояти відомому краєзнавцю Максиму Кавуну, який буде особлювати собою тодішнє дворянство. Так, ну він цією темою цікавиться, тому не дивно, в принципі. Да, він часто там грає когось із дворян. От, у другій залі можна яка буде... присвячена Козаччині. Да, це зала Козаччини, можна буде потрапити на невільничий ринок і побувати на ньому в іпостасях покупців та навпаки жертв, скажімо так, втекти з неволі. От. У першій залі в нас буде проводити... Та зала, з якої я хотів почати, да, власне. Це зала археології. Угу. Розкопки буде проводити Анна Нербе, така таємна дослідницька, псевдодослідницька організація там, часів Третього Райху. От, розкопки ці будуть певною мірою невдалими. Ну, в нас реально Анна Нербе проводила розкопки на території нашої області, це пов'язано... Це Ігрення, якщо навіть місто говорити, там вони також були присутніми. Да, це пов'язано з пошуком там готських прокоренів, да, от, тобто можна буде побувати на таких розкопках. Далі ми... А як це буде, до речі, от ви кажете Анна Нербе, да, там що буде з забороненою символікою це все, чи як от відбуватися, і хто, до речі, до цього залучений буде, власне, також співробітники музею? Також співробітники музею, ну ви ж розумієте, що ну, закон про декомунізацію, денацифікацію не розповсюджується на музейні простори. Mm-hmm. Да? Тобто, ну, ми ж використовуємо артефакти, не маючи права збивати з них символіку. Да? Ну так, ну це тобто не пропаганда певних це символів, да? А так, а історична певна така. Ну причому, що в аненербівці будуть вкрай негативними героями, які не здобудуть перемоги. Да, відкрили невеличку таємницю нам. Ну, це ж історично. Ну, це історично, так. Далі ми досить незвичним таким ходом для наших відвідувачів проведемо їх до діорами. От «Битва за Дніпро», де ті художники, які малювали діораму, Бут та Овечкін, будуть сперечатися стосовно того, як малювати діораму, що на ній має бути зображено. І це наштовхне наших відвідувачів на питання про місію музею і про те, як вона трансформувалася з 70-х років. Угу. Так, ну, власне, та будівля, яка є, да, те оздоблення внутрішнє, це 70-ті роки. Так, це 1976 рік. Да, от. Угу. Ну і завершимо ми в музеї АТО, де буде в форматі 360 градусів продемонстровано фільм, присвячений нашій області. Це всередині музею? Всередині, так. Угу. Ну і звідти можна буде вийти на вуличну локацію. Вона діє з 2-ї години. На вуличній локації в нас представлені майстер-класи, які є в музеї. Тобто тут можна буде спробувати всі ті інтерактиви, які ну, є там в музеї, постріляти з лука, там, розписати писанку, зробити собі прикрасу, такі прикраси, як робили свого часу половці,
От, тобто також буде коваль, можна буде спробувати собі виковати от, ну, якісь. Ну, це, власне, ви розповідаєте про те, що буде відбуватися на вуличному майданчику, який буде працювати з дорогою годин. Да, от я хотів повернутися до цього питання, я вас так трішки перебив. Да. От, що буде, власне, з дорогою години, куди кожен охочий може прийти безкоштовно, це все побачити, якось прийняти участь, що там? З другої години, ну я вже почала про майстер-класи, так? Тобто буде діяти зона майстер-класів, буде діяти біля наших чудових зразків кам'яної пластики в народі біля баб музейний лекторій. Тобто тут буде лекція з скетчингу, це візуальне мистецтво, яке можна буде спробувати. От, і лекція з історичної реконструкції. Ну і також на нашій сцені будуть різноманітні такі вокально-інструментальні активності. Тобто наразі програма ще складається. Такий приквел закину, що, скоріш за все, будуть військові оркестри, буде наша консерваторія Глінки. Тобто от така загальнодоступна. Тобто долучаєте також інші заклади, власне, до проведення цього заходу. Валерія, я хотів ще задати таке питання. От ви сказали, що це все буде починатися з 10-ї зали, потім йти до 4-ї, до 3-ї, але багатьох от постійно ж цікавить. Да? От, тим більше у нас нещодавно закінчились травневі свята, да? А 7-ма зала і загалом тема Другої світової війни. Чи буде якось, чи планується якось її в цьому контексті? Тексті висвітлити? Ну, зала Другої світової війни, зала номер 7, вона на реконструкції, і реконструкція триває цей рік так точно триває. Ну, так, затягнулося. Ну, якщо я пам'ятаю, перший план було це до кінця минулого року, але ми розуміємо, там питання карантину і питання фінансування, тобто… Ну, карантин нас дуже-дуже відкинув в плані проведення там будівельних робіт. Mm-hmm. Да? Тобто, ну, не можна запускати будівельників в умовах жорсткого карантину. Я не скажу, що прям затягнулися за музейними мірками. Да? В музей Другої світової війни у Гданську, сам музей будували 10 років і ще 3 роки пішло на розробку концепції. Да? Тобто, ну, музейний час він пливе трохи повільніше, ніж вирує загально людське життя. Да? Ну, напевно, в музей люди і приходять за оцим сповільненим часом. Тема Другої світової війни буде представлена в діорамі «Битва за Дніпро», де, я вам вже казала, будуть Бут та Овечкін сперечатися щодо бачення війни. Так, Валерія, ще стосовно, щоб завершити, я так трохи торкнувся, хоча я і не планував заглиблюватися в цю тему. Ви сказали, що роботи будуть тривати в цьому залі, що присвячені Другій світовій війні, 21-й рік так точно. А от плануєте все-таки, це 22-й рік, про якийсь час можна говорити, і чи є відповідне фінансування? Фінансування є. Фінансування на цей рік нам виділили в повному обсязі. Я боюся заїкатися, да, за найоптимістичнішими прогнозами, найоптимістичнішими, то це кінець 21-го, початок 22-го, да, завершення реекспозиції. Ну, але це, ще раз підкреслю, за найоптимістичнішими прогнозами, того, що ми живемо у дуже гібридному світі, де, ну, багато що залежить від епідеміологічної ситуації, да. Ну так, мало що станеться, тобто будемо сподіватися на краще, да, але ми живемо всі у цьому світі, да, от ніхто не думав, що після травневих свят така ситуація буде на Близькому Сході, тобто так. Валерія, от хотів ще стосовно Ночі музеїв спитати вас, а чи будете залучати, от ви згадали, тобто відповідь вже так, але хотілося більш докладно, будете залучати якісь інші установи, ви згадали консерваторію Глінки, от будете якось з ними співпрацювати, чи це так буде, що називається, епізодично якось?
Ну, це наші давні партнери. Тобто ця співпраця між культурними закладами, вона є постійною. Да, я от люблю наводити цей приклад, що ми вже не перший раз беремо костюми в театрі опери та балету, а вони не перший раз у нас беруть проектори. Да, от, ми вже знаємо одне одного, знаємо навіть звичаї одне одного. В оперному театрі є такий класний звичай, там здоровкаються з усіма. Знають тебе, не знають, там здоровкаються. Да. Тобто ця співпраця між культурними установами, вона є постійна. Дуже цікавий вид співпраці. В нас буде на вуличній локації соціальна кав'ярня. Горизонтал, вона звучить як кав'ярня Горизонтал, да? Тобто це жінки, які опинилися у скрутній ситуації життєвій, вони виготовляють каву, виготовляють печиво, і в нас буде можливість, щоб вони продавали цю каву, печиво. В них класне печиво, тобто можна буде прийти і підтримати соціальний бізнес, спрямований на допомогу от жінкам в скрутніх життєвих обставинах. Тобто, звичайно, в нас багато партнерів, і ми намагаємося їм віддячувати за їхній внесок у наші справи. До речі, в нас є також безкоштовні запрошення, вони діють для атовців та їх родин. Можна прийти, взяти безкоштовне запрошення у музеї АТО. Тобто, welcome. І прийти на ніч музеїв. А до речі, от з іншими, скажімо так, в інших, точніше, філіях щось планується? Ну, ми знаємо, що в принципі історичний музей – це не лише споруда по Яворнийського 16. Чи 18, я? 16-18. Так. Адмінбудівля 18. Ага. Так, в музеї літератури на Придніпров'я ніч музеїв пройде у форматі відкриття виставки «Острови». І вони, до речі, залучають онлайн-формат. Вони будуть транслювати літературні читання у онлайн-форматі. Так, Валерія, у нас буквально хвилина лишається, щоб підсумувати. Да? От, чого науковці, чого музейники взагалі от прагнуть від проведення ночі музеїв? Ну, зрозуміло, як ви сказали, великих грошей тут не заробиш, але тим не менше. От, це популяризація науки, це що? Ми хочемо, щоб про музей почули, щоб про музей дізнались у міському просторі. Ми хочемо розширити свою аудиторію і ми хочемо отримати фідбек, тобто дізнатися, що подобається нашим відвідувачам. Ми ж по їх обличчях бачимо, да? Тобто, що заходить, що не заходить, які теми цікаво, що варто розробляти в подальшому. Да, і тобто, от ви зберете це все, да? От цю інформацію, я не знаю, до речі, як ви будете її збирати, це через Фейсбук, це буде якесь живе спілкування для того, щоб потім якось це обробити і використовувати в подальшій роботі? Ну, це там візуальний аналіз живого спілкування, да? Навряд чи ми будемо анкетування проводити, чому? Тому що людина на ніч музеїв приходить відпочити, да? Навряд чи хочеться заповнювати ще багато анкет. Але люди коментують дописи в Фейсбуці, це також аналізується, люди будуть залишати відгуки, це піде під аналіз. Ну і врешті є такий, знаєте, гарний аналізатор – це погляд музейника на те, що заходить людям, що подобається, що не подобається. Ну і, власне, підсумовуючи, 22 травня з 14 години і приблизно до півночі все це буде відбуватись, так? Так. Так, Валерія, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерією Лавренко. На все добре.